Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Агенція регіонального розвитку Чернігівської області прозвітувала про свою роботу у минулому році. Про особливості цієї роботи та виклики, пов'язані з війною Росії проти України, плани на рік нинішній, будемо говорити сьогодні з директоркою агенції Марією Руденко. Вітаю вас, пані Марія, в нашій студії. Ну і давайте на початку нашої розмови нагадаємо нашим слухачам, як давно агенція працює на теренах Чернігівської області і з якою метою її створили. Вітаю, дуже приємно бути тут і поділитися, над чим працює агенція. Заснована була в 2017 році на виконання закону України про реалізацію державної регіональної політики. Такі агенції були створені майже у всіх областях. Нашими засновниками є 5 інституцій організацій. Це Чернігівська обласна державна адміністрація, це Чернігівська обласна рада, торгово-промислова палата, Національний університет Чернігівська політехніка і від регіонального відділення Національного олімпійського комітету. Тобто ви бачите, що нашими засновниками і співзасновниками є як влада, як громадськість, як бізнес, як наука. І таким чином агенція – це синергія для розвитку області, економічного і соціального розвитку шляхом залучення інвестицій, підтримки підприємництва, сприяння розвитку експортного потенціалу нашої області. І таким чином вона була створена в 2017 році і нині працює. Ну, а тепер давайте про підсумки минулого року ви звітували. І як російсько-українська війна позначилася на роботі агенції? Дивіться, в нас, як я говорила, що це і експортний потенціал, і залучення інвестицій, підтримка малого середнього бізнесу. Так як наша область постраждала, Чернігівська, і фокус уваги ми звернули на залучення ресурсів, це як грошових коштів для відновлення громад. Грубо кажучи, називають процес фандрейзингом, залучення коштів для відновлення, а також підтримка малого середнього бізнесу і стимулювання створенню, якби щоб економіка продовжувала працювати. Це і розробка програм навчання для підприємців, це й опитування підприємців, який стан підприємництва в області зараз, які настрої підприємництва ми проводили в лютому минулого року опитування підприємців про те їхній стан, чи планують вони ще експорт релокуватися. І тоді ми визначили, що 90% підприємств залишаються в Чернігівській області. Це ми тоді проводили опитування, що нас дуже, як ви знаєте, і органи влади з розумінням того, що ми... Економіка продовжує працювати, підприємство відновлюється не на повну потужність, але коли донори спілкуються з агенцією, там з адміністрацією, ми показуємо, що дивіться, ми провели опитування, підприємства залишаються тут, тобто їм потрібно допомагати для відновлення. І таким чином ми працюємо над допомогою підприємцям, це малий середній бізнес, стимулювання створенню нових підприємств, там або власна справа, там самозайнятих осіб, для тих, хто втратив роботу або якісь соціально вразливі категорії населення, а також з громадськістю працюємо, допомагаємо організаціям громадянського суспільства, тобто громадським організаціям, бути більш інституційно спроможними, це певні навчання, показуємо, де можна брати ці ресурси, як їх використовувати, так, яким чином це потім громадськість допомагає з проблемами, які виникли в громадах, це там і соціальні простори певні, там для жінок, для вразливих категорій. Тобто, з одного боку, ви намагаєтеся, як кажуть, врахувати запити, те, що люди хочуть почути і над чим працювати, а з іншого – об'єднувати зусилля громадських організацій для вирішення вже якихось конкретних питань. Ну, а от якщо говорити про ефективність роботи, от що для вас головне? От організувати оцю комунікацію і взаємодію людей, які беруть участь у заходах агенції, чи коли вже запропоновані оці конкретні проєкти, якась міжрегіональна співпраця, вони вже дають якийсь результат? Ну, знаєте, одне не виключає іншого, і ми, звичайно, нам дуже важливий результат. Якщо беремо кожен проєкт, ми там ставимо собі певні показники, яких ми хочемо досягнути, але ми виступаємо як дуже часто комунікаційним майданчиком, коли, наприклад,
донори заходять на територію області Чернігівської, їм важливо розуміти органи місцевого самоврядування, їхні потреби, або вони шукають партнерів серед громадських організацій, або їм цікава до співпраці з якимись науковими установами, і ми їм допомагаємо ось, ну, знайти один одного, хто хоче надати допомогу, хто хоче, ну, може її отримати. У нас дуже багато відбувається засідань донорів, це і кластери засідання, коли вони по гуманітарній допомозі, розуміння, які потреби в області, наскільки вони задовільняються. Це і кластер по шелтерам, це і кластери по наданні гуманітарної, засобів до існування. Тобто це такі засідання, де всі гуманітарні організації, які працюють на території області, не тільки гуманітарні, а й розвиткові організації, які працюють на території області, збираються, що вони зробили, допомогу, яку надали, за певний період часу звітують, яку акценти, яку, ну, треба надалі працювати, яка кількість людей отримала цю допомогу і так далі. Це все комунікація загалом відбувається у нас. Тому всі проекти, які ми реалізовуємо, які там за 23-й рік, можу там далі потім розповісти, то це все кошти, які ми залучаємо від донорів, це кошти, які ми залучаємо від соціально-відповідального бізнесу, або власними ресурсами, які ми реалізовуємо проєкти. От ми говоримо про співпрацю з громадами, а конкретно в чому вона полягає? Бо, знаєте, в нинішній ситуації в самих громадах може і важко зорієнтуватися, от як ви кажете, в цьому потоці співпраці з донорськими організаціями. Як ви допомагаєте громадам? Як ви з ними співпрацюєте? Дивіться, конкретно є по залученню ресурсів, як я говорила, через те, що через повномасштабне вторгнення громадам потрібно для відновлення великі кошти. Навіть ті громади, які не були в зоні бойових дій, в них або ВПО, або відтік людських ресурсів, і дуже багато питань проблемних. Для того, щоб залучити кошти, це потрібно знайти ці можливості, знайти донорів, написати цей проект, знайти заявку, куди подати, покомунікувати з донором, реалізувати цей проект, щоб вийти, йшло створити молодіжний простір або соціальне підприємство на території певної області, громади, то ми допомагаємо органам місцевого самоврядування в пошуку грантів, грантових проєктів, які є, комунікація з донорами, написання цих проєктних заявок і реалізація, але в більшості реалізація це вже напряму на органах місцевого самоврядування. І, як я говорила, це також комунікація, тому що є грантові конкурси, які йдуть, суб'єктами можуть бути там громадський сектор або орган місцевого самоврядування. Але дуже важливо створити цю синергію, коли в органах місцевого самоврядування перша певна проблематика, але вони не можуть бути подавачем, наприклад, в якомусь конкурсі. Тут треба, щоб орган місцевого самоврядування комунікував з громадськими організаціями, які діють на території їхньої громади, щоб вони спільно подали цей проєкт, написали його, ну, повзаємодіяли і таким чином виграли від цього всі, в тому числі була вирішена ця проблема. Ну і таким я ще питанням хотів поцікавитися у вас. З якими категоріями людей ви працюєте? От на яку аудиторію орієнтуєтеся? І от ви говорили, що у вас багато проєктів. Як ви їх обираєте? Чому саме ці проєкти? З якими почну, з тим, з якими категоріями, мені здається, до агенції можуть приходити з різними запитами, якщо чесно, тому що у нас відбувається, так як агенція, це не тільки як установа, що там працюють, ну, не тільки як установа, в нас є спроможність, локація, будівля, де можна дуже гарним обладнанням, яке дозволяє проводити дуже багато різних подій і заходів, як наших, так і партнерських, так до нас просто звертаються організації громадські, там для ветеранів, для підприємців, для різних категорій, для молоді. Наприклад, коротко відійду, в 22-му році студенти почали навчатися там в політехніці, відновилось навчання, але в них не було, через те, що політехніка трошки постраждала, у них не було можливості проведення заходів, а студенти хотіли збиратися. І ми тоді виступали, агенція була як майданчиком, там після роботи, після 18:00, будь ласка, ви можете там проводити ваші активності. Але в основному ми працюємо з підприємцями. Це, як я говорила, залучення коштів і грантів там для органів місцевого самоврядування, для громадськості, але основне в більшості це для бізнесу, тому що зараз є дуже багато грантів, як і урядових, так і неурядових міжнародних організацій, там і інших там благодійних фондів, наприклад, то це ми допомагаємо підбирати ці грантові програми бізнесу, допомагаємо писати ці бізнес-плани
заповнення. Також ми взаємодіємо, проговорювали з органами місцевого самоврядування, в більшості це відділи економіки, там, також це донори, тому що донорам дуже часто потрібна комунікація, наприклад, з органами місцевого самоврядування, або, наприклад, потреби якоїсь громади, або потреби певних громад. Тоді ми виступаємо там, зв'язуємося напряму з громадою, от є така там потреба, вам, наприклад, хочу допомогти, чи могли б ви зібрати там ви потреби, ми потім передамо, або одразу, наприклад, контактами. Це ветерани, ті, які хочуть започаткувати власну справу. У нас меморандум з громадською організацією «Серцевір», і дуже багато в минулому році і зараз діяльності відбувається на базі агенції сім'єви ветеранів. Ми їм допомагаємо також, є гранти конкретні для ветеранського бізнесу, це і навчання для ветеранського, і бізнесу, і просто для ветеранів, які хочуть розпочати власну справу. З громадськими організаціями це також залучення ресурсів, особливо, якщо це якісь новостворені громадські організації, нам важливо створювати, щоб і молодь, до речі, також, в нас там нещодавно була молодіжна бізнес-школа, трошки розкажу про цей проєкт, у нас було 60 реєстрацій, тільки 30 місць, і всі такі, ну, якби заряджені. Коли ми відбирали учасників, ти читаєш цю мотивацію, тому що нашим головним критерієм була мотивація, чому ти хочеш навчатися. І ти, ну, ми тоді думали, боже, це не можна, щоб ця молодь просто кудись виїжджала. Треба, щоб тут, щоб було більше тут програм, більше проєктів, більших якихось ініціатив, їхніх ініціативи підтримувалися. Прям, да, це дуже надихало. Ну, от ви вже не один раз згадували про співпрацю з донорами, з донорськими організаціями. Реалізація проєктів, вона дійсно відбувається за фінансової підтримки зарубіжних партнерів. Партнери самі пропонують вам ті чи інші проєкти, чи можна до них звернутися і зі своїми пропозиціями? Тут в залежності від суб'єкта, хто це хоче. Якщо ми говоримо про орган місцевого самоврядування, це може бути, де донор напряму обирає, з якими громадами він буде працювати. От, наприклад, ПРООН працює в області, але в нього цільові громади – це 7 цільових громад. Вони попередньо проводять дослідження по їхнім певним показникам їхнім, з ким вони в які громади хочуть працювати. Це коли донор вже заходить, працює. USAID, наприклад, вони працюють, в них дуже багато різних програм, де там також, там, наприклад, проєкт Говерла USAID як донора, то це також певні громади цільові, і тут уже донор сам іде в громаду, але перед цим громади також треба зробити певні роботи, чому вони мають працювати в цьому проєкті і реалізовувати там ось цей проєкт саме з цим донором. Але якщо ми говоримо про громадський сектор, в нашій області зараз є, як це правильно сказати, є приклади, коли донор бачить успішний проєкт громадськості, який вони реалізовували самостійно без власних, ну, власними без ресурсами, без підтримки, і тоді вони тільки підтримують, щоб його розширити на інші категорії, там, або розширити громади, з якими вони працюють. Але в більшості це от є грантовий дайджест, який робить Департамент економічного розвитку, і це як один з прикладів, де зібрані всі грантові проєкти, програми, пропозиції, і кожного місяця вони його оновлюють, вони в себе публікують, ми публікуємо на наших можливих ресурсах для того, щоб куди ти можеш подаватися, і в більшості подаватися на як можна більше проєктів, куди ви підходите. Тому в нашій області зараз, де і напряму донор виходить, якби з ким хоче працювати, і ви обов'язково пишете. Тобто не виключення орган місцевого самоврядування, не можна так сказати, що ти тільки сидиш і чекаєш, обов'язково має бути активність. Ну, ініціативу треба проявляти завжди. Звичайно, звичайно. Ну, ви знаєте, хотів би уточнити ще такий момент. От, знаєте, зараз наші співвітчизники, вони активно закликають підтримувати Збройні Сили України. От, і кажуть, що всі кошти треба спрямовувати саме на таку підтримку. Кошти зарубіжних донорів чи можна спрямовувати на підтримку ЗСУ? Хотілося б насправді, але є в них є певні політики, і вони, тобто, це ж урядові, да, є свої правила, і вони не можуть працювати там, наприклад, з військовослужбовцями. Ну, наприклад, навіть якщо це ветерани, ми не можемо працювати з військовослужбовцями, тому що, дивлячись кошти чиєї це країни, вони розподіляють, вони вже виділяють кошти, уряд країни виділяє це на Збройні Сили, ну, наприклад, це військова допомога, а оце виключно для розвитку, або це виключно гуманітарні. І якщо це там гуманітарна допомога, роздача там їжі або ще щось, ну,
Ні, тому що там все йде під звітність і так далі, донор це або погоджує, або ні. Тобто такі умови, і ви їх маєте виконувати. Ну і давайте на сам кінець про плани агенції на цей 2024 рік. Він уже розпочався, але... Звичайно, продовжувати працювати в тому напрямку. У нас ми визначили оці два головні пріоритети – це залучення коштів, продовжувати, тому що хочеться, щоб ці ресурси, які на території всієї України, в нас була спроможність і органів місцевого самоврядування, і громадськості конкурувати все більше, ініціювати проєкти і писати проєктні заявки і реалізовувати їх на теренах Чернігівської області. Тобто це такий комплексний. Це підтримка малого середнього бізнесу обов'язково. Це і робота з кластерами. У нас на території області діють два кластери легкої промисловості, IT-кластер. Ми думаємо над створенням ще одного кластеру, поки не можу говорити якого, але ми працюємо в цьому напрямку, і дуже приємно, що бізнес виступив ініціатором. Тобто це найголовніше не коли зверху йде ініціатива, а коли саме підприємці певної галузі хочуть об'єднатися, додати туди науку, освіту, щоб в них було більше можливостей конкурувати як на ринку Європи там і виходити ще на інші ринки. Також головне, ще що ми будемо, вже працюємо в 23-му році почали, і в 24-му році це але робота з інвестиціями. Ми спілкуємося дуже тісно з агенціями, коли ми там спілкуємося з директором агенції Львівської області, в якого головний напрямок роботи – це залучення інвестицій, то ми з ним трошки, не в рівних, скажімо, умовах, так. Коли ми, наприклад, були в Токіо, ми представляли свої області, проекти, які ми привезли, і я там починаю з тим, що ми постраждали, але ми відновлюємося, і в нас оці такі проекти, куди інвестувати, і ми на кордоні з Росією, і тут директор агенції Львівської області. Ми безпечний регіон, починаю одразу, в нас тут можна одразу інвестувати в нашу область, але ми хочемо орієнтуватися не тільки і на закордонного створювати такі умови підґрунтя там на рівні органів місцевого самоврядування, щоб вони розуміли, як працювати з інвесторами саме, як представляти проекти, як їх писати, напрацьовувати. Так і з внутрішніми інвесторами, тобто, коли хтось там, наприклад, не на північ Чернігівської області, а ближче там до Київської області, в нас дуже гарні ресурси, умови, яким чином там допомагати внутрішньому інвестору розміщувати або свої потужності, або там мережу, наприклад, мережу магазинів, наприклад, то знайти йому приміщення на рівні органів, громад або в Чернігові, сприяти, щоб інвестор все-таки, тому що люди повернулися, і нам дійсно необхідно створювати такі умови, що ми є, ми тут, і ми готові. Дуже я говорила ж на початку про те, що підприємці залишаються, і це дуже важливий показник. Я навіть коли також була в Японії, кажу, дивіться, у нас перші експортні поставки з області в 22-му році. В квітні, вже в кінці квітня, люди вже почали експортувати продукцію. Це точно була переробка на територію Європи. Це настільки показник нашого бажання бути тут, працювати, і ми є, і ми хочемо бути тут. І щоб була перспектива. Обов'язково. Тому ми тут і працюємо. Отже, підсумовуючи нашу розмову, варто сказати, що Агенція регіонального розвитку Чернігівської області – це експертна, організаційна та комунікаційна платформа, в першу чергу, яка займається проєктами, що мають значення для розвитку Чернігівщини. Про це сьогодні ми говорили з директоркою агенції Марією Руденко. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам – за увагу. Дуже дякую вам.